Досить таки багато часу проводимо саме в сні, коли ми спимо. Ну, так, і спати ми повинні перш за все корисно, тобто, щоб тіло наше розслаблялося, і постільна білизна нам у цьому допомагає. Тому як же ж правильно обрати постільну білизну, дивіться далі. Здоровий сон, якісне життя. Для того, аби ви засинали та прокидалися в приємному настрої, сьогодні ми вирушаємо на пошуки найкращого спального комплекту. Людина третину свого життя проводить у сні, і тому так важливо навчитись підбирати правильну та якісну постільну білизну. Експерт з текстильного виробництва Олексій зазначає, що при виборі треба насамперед звертати увагу на упаковку. Вона повинна містити в першу чергу чітку назву виробника і адресу виробника, вебсайт, посилання, контактний телефон, догляд за тканинами. Це обов'язково має бути і склад тканини. Якщо не вказаний склад тканини, це означає, що це щось може бути плюс, якщо ще й дешева ціна. Це повинно викликати дуже-дуже великі сумніви. Коли ви приходите до магазину чи замовляєте онлайн постільний комплект, треба знати чітко розміри свого спального місця. Матрац, наприклад, має свої стандарти – довжину 200 см і ширину 160-180 см. На нього, до речі, рекомендують купувати спеціальний наматрацник із натуральних матеріалів. Це таке покриття матрасу. В нашому випадку це наматрасник з наповнювачем з конопляним. В магазинах ви можете побачити тоненькі, звичайні, як простиночка з ефектом непромокання. Можу попередити, що такий ефект класний і практичний для самого матрасу, щоб він не псувався, але він досить некомфортний для людини. Людина, котра спить на синтетиці, а ще й на такій клійонці, вона пітніє. Це наш наматрасник, про який я говорила. Наматрасник – це ось він у нас з наповнювачем всередині, на таких резинках, тримає класно і простинь, на якій ви спите. І, до речі, прати його теж можна безліч разів. Під час сну людина потіє, і ця волога має кудись вбиратися. Саме тому важливим є надягати на матрасник та звертати увагу на вид тканини. Взагалі, поняття гіпоалергенна – це такий розпливчатий термін. Найменше реакції можуть викликати саме натуральні тканини. Тому в постільній білизні має бути якомога менше відсоток синтетики. Тому краще вибирати натуральні тканини. Наприклад, шовк, він буде більш холодити. Наприклад, для дитини це може бути неприємним, особливо в холодну пору року. Тому їх краще вибирати на літо. А бавовна буде навпаки більш приємною в холодну пору року, коли холодно, буде тепліше. Бязь, бамбук, жакард, ранфорс, атлас – все це назви переплетінь волокон, але ніяк не стосується виду постільного текстилю. Не плутайте назви тканин з їх якістю. Бязь, сатин, там атлас, він може бути як поліестер, так може бути і бавовна. Тобто тут не можна, щоб продавці розказували, ой, це сатин, це класно. Питання складу, це в першу чергу. По преміальності. Преміальні, то, що преміальні, це така преміальність, яку ми всі вартуємо. Це повинні тканини бути натуральні. Краще бавовняна тканина в постельному комплекті, ніж написаний супер там еко мікрофайбер з шаленою ціною. Насправді це просто маркетинг. У комплект постільної білизни за стандартом входить простирадло, наволочка, півковдра, ковдра та наматрацник. Амбасадором комфортного сну є подушка. Бувають меморі, зараз вже багато, безліч вибору в магазинах. Я розкажу про те, що одягають на цю подушку. Тобто ось звичайна подушка з наповнювачем з холофайберу. І ми придумали такі класні чохли. Це чохол з конопляним волокном всередині. Ось він на такій молнії відкривається. Тут можна бачити прямо оце наше сіно натуральне, на якому людина спить. Для чого вона потрібна? Це сіно для того, щоб не пітніла голова. Тобто воно запобігає цьому парниковому ефекту, тобто повітря вільно рухається і шкіра дихає. Для подушки також підійде наволочка з натуральних волокон льону. Це гарний варіант і взимку, і влітку. Для дітей нині популярними є плоскі, легкі подушки з конопляного текстилю.
Вони досить зручні та безпечні у використанні. Постільний комплект не повинен містити різкий хімічний запах. Якщо ж ви відчули чіткий запах фарби, то це означає, що текстиль буде линяти. Тут сторонніх ароматів я не відчула. Тож постільна білизна з льону, бавовни та коноплі на сьогодні відповідає всім стандартам натуральності, в той час як поліестер недопустимий взагалі. Якщо у вас є можливість перевірити тканину для білизни на зносостійкість, протріть вологою серветкою тканину. Якщо фарба візьметься, значить виріб неякісний і буде линяти. Наталія Чинталян, Микита Шевцов. Правда тут лайф. Одвічне питання, що ж таке здоровий шлюб? Відповідь ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Не забудьте підписатися. А також хочемо вам нагадати, що на нашому YouTube-каналі досить багато цікавих гостей і актуальних тем. Тому обов'язково пишіть свої коментарі і ставте свої вподобайки. Музика.